один із головних моментів, як можна цих людей перевиховати, да, це давати більше інформації, давати можливість людям розвиватися. Ну, це грубо кажучи, відривати, да, але треба давати альтернативу. Зокрема, ніхто не збирається, да, виганяти, спалювати храм. Міняється лише люди, які є не зовсім хорошими в нашій державі, які є ворогами. Ми їх забираємо, натомість ставимо тих, хто, по-перше, і навіть по церковних канонах має право це робити, тому що ми маємо томос, який підтверджений, да, а решту забираємо. Нічого не міняється. І оцей дискомфорт, ну, це більше, знаєте, частина людей побурчать,